Алло, Софийка, девочка моя, дочка моя. Да, мама. Иду по тебя, котечка. Я на Украине. Я люблю тебя. Перший дзвінок після полону. Ці зворушливі кадри – результат чергового обміну військовополоненими, який відбувся 7 березня. Додому повернулися 130 захисників і захисниць. Більшість евакуйовані з Азовсталі, решта врятованих воювали під Бахмутом, Соледаром та на Луганщині. Слава Україні! Героям слава! Геннадій – розвідник. В ЗСУ вже 8 років. Двічі був серйозно поранений. Минулої весни дістав осколкове від граду, коли боронив Маріуполь від навали рашистів. Відсутній нерв, сухожилля і відсутня шкіра. Кістка була наверху. Тяжка травма, тотальний брак снарядів, їжі та ліків. Він воював до останнього, аж поки не отримав наказ. Зложити зброю, і що ми здаємося в полон по наказу нашого командуючого. Так розпочалася багатомісячна боротьба за виживання. У полоні Геннадій пройшов 4 в'язниці, зокрема сумнозвісну Оленівку. Нелюдські умови та регулярні побиття на допитах. 2 дні допиту там, потім тебе повертають, тиждень ти відлежуєшся. Синяки, що не встигають сходити, тебе по-новому забирають. Спали на бетоні, приміщення без вікон, без дверей, вічний сквозняк. Геннадій каже, вижив, бо так розпорядилася доля. Воїн вирішив продовжити свою місію і знову повертається у стрій. Полон забирає сили, а от мотивація, злість прибавляється. Як вижити у полоні? Про це розповідають на тренінгах досвідчені психологи. Знання може врятувати. Можемо чути звуки, орієнтуємось, що можемо бачити з простіру, з кількості людей, яких отримують. Будь-що, що допомагає посилити відчуття контролю. Психологиня Олеся Ольховик вже 7 років працює із жертвами тортур, тож дає такі поради. Насамперед, уникати зухвалих зорових контактів із терористами, не привертати зайвої уваги, без нагальної потреби не говорити першим. Варто відповідати на питання просто, без зайвих елементів, без зайвих емоцій, без зайвих деталей. Тобто питають, відповідаємо. Не конфронтуємо, бо це безглуздо, бо право сила не на нашій стороні. І наша задача, да, ну я кажу, наша – це про полонених вижити. Водночас уникати поведінки надмірної покори чи страху. Пам'ятайте, чим довше вас тримають у полоні, тим більші ваші шанси на життя. Варто користуватися будь-якою можливістю спати, їсти, робити фізичні вправи та налаштуватися на тривалу боротьбу і не втрачати віру у повернення. Перші зламалися ті, хто думав, що завтра нас звільнять. Потім зламалися ті, хто зрозумів, що нас ніколи не звільнять. І вижили тільки ті, що кожен ранок піднімалися, планували свій день, щось робили. Якщо ж ваш родич потрапив до полону, перш за все треба написати заяву до поліції, СБУ чи прокуратури. Потім слід повідомити про зникнення низку профільних органів. Національне інформаційне бюро в нас відповідальне за ведення реєстру полонених, як військовополонених, так і цивільних полонених. Обов'язково треба звернутися до координаційного штабу з питань обміну полоненими і необхідно звернутися до головного управління розвідки. Це важливо, аби офіційно закріпити за людиною статус полоненого і внести її в списки на обмін. Їх спочатку повномасштабної російсько-української війни провели більше 30. 3 з них вже цього року. Загалом з російського полону вдалося повернути майже 2000 українців. Дуже дякую. Ми витримали. Слава Україні, героям слава. Україна за нами, перемога за нами. Владислав Авдієнко, Денис Єлисаванко та Олег Одринський. Новини 11 каналу.